був малий, спасено мерцав. Я був зелений, нічого не звав. Я був холодний до глобальних питань, а на дорозі до звичайних пізнань. Були дівчата, були дівчата. Що робити, пані, мені? Питаю тата. А я би цю неділю, я б її не хотів. Приїхав по селі, а всі кричали привіт. Далі вже розв'язались, як та пина плота. А я такий щасливий, бо вже не кусав. Катаю брата, катаю брата. Що робити далі мені, питаю тата. Цю неділю я пішов до ставка. Купатися дівчата, хтось спіймав стояка. Держали наші коні, пацани, а мені тоді було 16, і у нашій селі.